Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 листопада. Сьогодні у випуску. Дахи, комунікації, фасади. 65 ОСББ у Сумах використали 18 мільйонів бюджетних коштів. Десятки новобудов без детального плану території. Активісти обурені хаотичною забудовою еспланади. Окуляри, що імітують стан сп'яніння. Майбутнім водіям у Сумах показали, наскільки небезпечно вживати алкоголь. Відремонтовані дахи, оновлені комунікації, утеплені фасади. Близько 43 мільйонів гривень витрачено цього року на капітальний ремонт житлового фонду в обласному центрі. Найбільше поладнали у 65 будинках, де створені ОСББ. 1 липня Сумами прокотився буревій. Одним із його наслідків став дах, зірваний із багатоповерхівки по вулиці Інтернаціоналістів. Мешканці квартир верхнього поверху опинилися у скрутному становищі. Колись трапилася така ситуація. Ми звернулися до мера міста Суми Лисенка Олександра Миколаївича з проханням допомогти нам вирішити це питання, бо ми були не в змозі. Було поставлено завдання всім, хто мав відношення до будівлі, працювали до самого вечора, до самого пізнього часу і з великою якістю виконали ці роботи. Спасибі всім. Оновлену покрівлю жителі будинку демонструють міському голові. Когда производились ремонтные работы, все это убрали, вынесли вот эту, все, что было сделано Номаком, всю абсолютно стяжку и переделали вот в таком виде. Здесь рай. Просять люди допомогти із ремонтом ліфтів. В будинку зараз працює лише один пасажирський, і той почасти виходить з ладу. Ми з вами зараз будемо працювати питання, яким чином ми підемо. Чи підемо з фінансуванням, якщо у вас буде можливість зібрати відповідну кількість, на 30%, і ми вже зможемо в цьому році робити. До речі, у нас є на селі проєктна документація? Готуємо. Готуємо проєктну документацію, тільки зробимо, ми вам запропонуємо. Хочете зробити через місяць, щоб через два був готовий? Робимо таким чином. Якщо пізніше, то тоді 100% фінансування. Будете вирішувати. Олександр Лисенко закликає жителів будинків об'єднуватися, адже саме ОСББ отримують суттєву допомогу міської влади. У нас на даний момент створено 223 ОСББ. Всього будинки у нас 1816. Всі інші будинки – це будинки, в які є будинковий комітет, в яких немає будинкових комітетів, які просто не знають, яким чином вони існують, вони чекають допомоги від ЖЕКу, якщо ЖЕК такий, що не відповідає нормальним відповідним вимогам або десь недопрацьовував по комусь будинку, то мешканці не задоволені. Але, як кажуть, совість – кращий контролер, але кращий контролер – це самі мешканці. Коли вони дивляться за тими роботами, які виконуються, дивляться, як використовуються кошти, які вони в виді квартплати сплачують цій обслуговуючій організації. Крім цього, зазначають в мерії, при розподілі коштів на капітальні ремонти перевага надається тим будинкам, де існують об'єднання співвласників. В цьому році збільшення фінансування по будинкам ОСББ в порівнянні з минулим роком – це більше, ніж в 3 рази. В цьому році було виділено на будинки, капітальний ремонт будинків ОСББ 18 мільйонів гривень, в минулому році тільки 5. Ось. І якщо брати пропорцію виділення коштів, то в рази більше коштів виділяється на капітальний ремонт будинків, де створені ОСББ. Тому що ОСББ – це прогресивна форма управління будинків, яка дозволяє мешканцям контролювати використання коштів, які вони сплачують в квартирній платі, приймати самостійне рішення, на які види робіт ці кошти спрямовувати. Переваги ОСББ відчули на собі мешканці будинку номер 8 по вулиці Героїв Чорнобиля. Тут за кошти міського бюджету відремонтовано дах та утеплено фасад. А у будинку номер 2 на проспекті Шевченка позбулися численних житлово-комунальних проблем, серед яких стара покрівля і ржавий водопровід та зношена каналізація. На краще змінився і зовнішній вигляд будинку. У нас була плачевна ситуація, тому що труби всі текли, не було, ну як, все время дзвонили, давай визивали служби, щоб нам його не ремонтували, але ми-то тепер дали нам гроші, ми це вже все устранили і в нас тепер все добре. А вже за свої кошти мешканці будинку оновили теплопункт.
В цьому році ми 185 будинків в цьому році відремонтовано капітально. Це або покрівля зроблена, або мережа зроблена, або підкачений насос, або і те, як в цьому будинку. Частина покрівлі зроблена, заміна комунікацій всіх відбулася. От, і приклад, будь ласка. Співучасть мешканців, вони також, коли вони бачать, що влада щось робить, вони додатково за власні кошти також роблять відповідну економію для себе. Міська влада закликає сумчан долучатися до програми співфінансування ремонтів. Мешканці будинків, де створені ОСББ, мають сплатити 30% вартості, решту – 70% бере на себе міська влада. Там, де об'єднання співвласників немає, 40% сплачують мешканці, 60% – мерія. Дмитро Сімоненко, Сергій Метенко, АТВ. Десятки новобудов без детального плану території. Активісти обурені хаотичною забудовою спланади і вимагають від міської влади втрутитися, аби не допустити існування цілого мікрорайону без школи, дитячих садочків та доріг. Подробиці у сюжеті. Акція протесту та перекрита дорога. Так, у серпні минулого року жителі проспекту Лушпи відреагували на забудову еспланади. Ми не проти будівництва, ми проти незаконної стройки, ми проти неблагоустроєних територій, ми проти недопущення будівництва тротуарів для пішоходів, пішохідної зони. Нас не влаштовує, що дорогу через наш двор – це наша проїжджа дорога. Для нашого дому. Ну, не проїжджає на дорогу. У нас нету цих пішохідних дорожок. От, рядом площадка дитяча. От нас це не устраює, що через наш двор, через нашу арку будуть їздити всім домам. Тоді мешканці мікрорайону зустрілися з мером і міська рада прийняла рішення про розробку детального плану території. Десь півроку тому пройшли перші громадські обговорення, на які було висунуто два проекти. Проект детального плану території архітектора Білєнка Олександра Ісаковича і проект детального плану території архітектора Шахова Віктора Миколаївича. Рішенням архітектурної ради було, і це протокольно було затверджено, об'єднати два проекти, обговорити із громадою і винести на розгляд архітекторів міста Суми одну єдину концепцію. На сьогоднішній день, на жаль, ми не бачимо однієї концепції. Наскільки мені відомо, в департаменті архітектури Сумської міської ради на розгляді знаходиться все ж таки два проекти. От, і, на жаль, не затверджується сьогодні дата містобудівної ради. Таким чином, детального плану території, узгодженого з архітекторами та громадою, досі не існує, говорять активісти. Втім, забудова триває. Не существует одного единого проекта до сих пор утвержденного, чтобы люди сказали свое «да», архитекторы показали свой талант. Этого не существует. Как видите, краны стоят и хаотично идет застройка. Нужно выносить на загал, принимать решения и строить, чтобы все были довольны. Насколько я знаю, в одном из проектов мало предусмотрено мест в садиках, не планируется школа как нужно, нету спортивной площадки. А здесь будет жить приблизительно 12-14 тысяч мешканцев. Это очень много. Нас просто соберут в один коробочек здесь и будем друг друга ненавидеть. У міському управлінні архітектури пояснюють, готові зібрати містобудівну раду та провести відкрите обговорення детального плану еспланади, але досі не отримали доопрацьованих пропозицій. Немає, у мене документів немає. До управління не знаходила документів у повному обсязі, які маємо право виносити на містобудівну раду. Активісти зупинятися не збираються. Певні, жителі Сум мають право знати, що будується у місті. А люди, які купують квартири, повинні отримувати не лише квадратні метри, але й об'єкти інфраструктури. Дитячі майданчики, парковки та дороги. Контролювати забудовника закликають і міську владу. Тетяна Мостіпан, Валерій Коваленко, АТВ. Голова Національного агентства України з питань держслужби зустрівся з ректором СумДУ. Говорили про умови подальшої співпраці, зокрема підвищення кваліфікації держслужбовців на базі вишу. Адже університет використовує IT-технології і має близько 40 центрів дистанційної освіти. Професійний державний службовець – людина, яка постійно розвивається та чи не все життя підвищує кваліфікацію. А Сумський університет є центром якісної освіти. Саме тому, говорить голова Національного агентства України з питань державної служби, прибув до СумДУ.
Ми як Національне агентство з питань державної служби дбаємо про розвиток мережі навчальних закладів, які здійснюють підготовку в сфері публічного управління адміністрування. Ми маємо тісну співпрацю з Сумським державним університетом, ми маємо контракт, за яким вступають і навчаються люди, студенти в сфері публічного управління адміністрування. Магістрів за напрямком публічне управління та адміністрування в Центрі професійної та післядипломної освіти СумДУ навчають вже 5-й рік. Цьогоріч до занять приступило 125 студентів. Крім того, у 2017-му свою кваліфікацію підвищило 300 держслужбовців. А претенденти на посаду в державній службі проходять в університеті атестацію на вільне володіння українською мовою. Для підготовки кваліфікованих кадрів, говорить ректор Анатолій Васильєв, мають потужну базу. Точки по всій Україні дистанційні освіти, десь біля 40-38, щось таке, так? Плюс наші позабазові структурні підрозділи Шовська, Канатоп, які в цій же ідеології і повністю все єдиний інформаційний простір. Тобто ми можемо працювати і розвивати, збільшувати масштаби. Ректор представив посадовцю потенціал дистанційної освіти, використання IT-технологій в навчанні і високотехнологічну бібліотечну інформаційну систему. Оксана Цибуля, Руслан Павлов, АТВ. Аграрна палата – таке громадське об'єднання створили у Сумському районі. Кого об'єднала нова структура і в чому мета її роботи – дивіться далі. У президії директори найпотужніших сільгосппідприємств Сумського району, в залі голови сільських і селищних рад та ОТГ, районні депутати, представники місцевої прокуратури, податківці і представники поліції. Очільник Сумського району Геннадій Дорошенко відкриває перше засідання районної аграрної палати. Говорить, реформи в державному управлінні вимагають нових підходів і до місцевих виробників, які своїми податками тримають районний бюджет і соціальну інфраструктуру. Ми починаємо з чистого листка. Малювати карти, робити, як говоримо, паспорта сільським радам і їхній роботі, і потім дивитися, які в нас резерви, і дивитися, щоб всі були в рівних умовах, як і для ведення бізнесу, але і так точно перед законом нести відповідальність і заключати договори на землі, і платити податки за землю, і платити не в конвертах, а офіційно людям заробітну плату. Виробники, які об'єднались в районну аграрну палату, додають своїх аргументів за. Дуже-дуже багато питань постає у плані як виробництва продукції, освоєння технологічних процесів, забезпечення матеріально-технічної бази, об'єднання фермерських господарств і реалізація, відповідно, виробленої продукції. Створена Сумська районна аграрна палата з метою наведення мосту між органами державної влади, органами місцевого самоврядування, сільських селищних рад. Таку форму взаємодії схвалює профільний заступник губернатора з АПК. Говорить, у Сумському районі випередили обласні ініціативи. Тепер чекають від першопрохідців потужнішого розвитку аграрної галузі. Ця пілотна ініціатива буде сприйнята і поширена на терени всієї області. Перше – це дорадча служба. Другий напрям, практичники вже є сьогодні, це об'єднання у формуванні партій оптових на продаж. Тому що, якщо продавати пшеницю 2 тисячі тонн, це коштує на порядок більше, ніж продавати 200 центнерів. Під час засідання аграрної палати обговорюють на рівні району і пропоновану реформу лісової галузі, яка, говорять, призведе лише до руйнування теперішньої ефективно працюючої моделі. Жодна країна Європи з розвиненою економікою наразі не використовує концесійну модель. Концесія має на меті лише одне – швидше зрубати і швидше продати деревину. Ніхто не захоче вкладати кошти для відновлення лісу, адже віддача буде лише через 80-100 років. Із запрошеними представниками податкової, прокуратури і поліції обговорюють подальшу взаємодію. Особлива дискусія про забезпечення правопорядку на території району. Деякі сільські голови жаліються на що? По півроку, по року не бачили участкових і взагалі не знайомі з участковим. Тож це катастрофа. Ми бюджет виділи повністю, ми оділи, обули, кажуть, готові нагодувати,
але це неподобство. І сьогодні рівень участкових в якійсь мірі дискредитує той високий рівень в цілому роботи районного відділу Національної поліції. Керівник обласної поліції об'єктивно сприймає критику про недостатню роботу дільничних. Це Аніскіни, наші Аніскіни, українські Аніскіни, дільничі Аніскіни, дільничі офіцери поліції. І хотілося б, щоб дільничий офіцер поліції це був входив в сім'ю громади, щоб він був членом сім'ї громади. Це порядок на вулиці, це порядок і в квартирах, це і сімейні дебашири, це неповнолітні, це і попередження, упередження скоєння злочинів. Але самої поліції ми тут порядка абсолютно не наведемо. Тут повинна бути наша спільна з вами робота. Поліція має працювати ефективніше, і район пропонує для цього свою допомогу. Я впевнений, подивіться, там більшість жителі міста Сум участкові. Ми готові купити квартири, будиночки, готові все, що вгодно. Вони повинні бути жити там. І зранку до вечора круглі сутки знаходитись там. У Сумському районі постійно підтримують роботу поліції фінансово. За що відзнака – почесні грамоти. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Дати можливість добровільно об'єднатися в Юнаківську ОТГ вимагають жителі 4 сільрад Сумського району. Люди, обурені рішенням влади приєднати їх до Хотіні, просять підтримки у депутата обласної ради Андрія Кисіля. Зранку біля сільради прикордонної Юнаківки – Людяно. На зустріч з депутатом обласної ради з'їхалися жителі сусідніх сіл. Громада голосно озвучує своє невдоволення. Їздили в адміністрацію, були на прийомі. Нам дали, показали перспективний план Юнаківка. Юнаківка, і ніхто його міняти не буде, тільки Юнаківка. Тепер осінь, вони міняють кому куди треба. Ну як це так? Хоча б думку оцієї громади всієї. Це громада ще не вся сьогодні зібралася, тому що, чесно говоря, багато людей просто ще не знає. Тут було все село. І не тільки наша Басівка, К'яниця, Мориця. Як це? Не прийти до людей, не знати думку. Тепер, вибачте мене, закон должен бути для всіх. Один. Люди дізналися, що на сесії облради 24 листопада депутати хочуть проголосувати за зміну перспективного плану створення ОТГ і замість запланованої Юнаківської громади приєднати їх до Хотіні. Не треба порушувати закон України про добровільне об'єднання. На сьогоднішній день закон про примусове об'єднання у Верховну Раду взагалі не подавався ще на розгляд. Вони не мають права нас насильно заставляти об'єднуватися. Якщо Марченко, замісник голови обласної адміністрації, говорить, що він нікому не дозволить, що громада повинна бути 15 тисяч, тоді в мене до нього питання. Шановний Олександр Васильович, чому ви даєте об'єднуватися Чупаківській громаді, яка буде насчитує у себе 3 тисячі мешканців у громаді? Коровінці – 4 тисячі, Чупахівка – около 3 тисяч, Камишанка – около 3 тисяч. Чому тоді одним можна, а другим нельзя? Чому? В чому різниця? Чому не дають вам створити цю громаду? Вони красиво все відповідають тут. Вот, що є закон. Ви по закону маєте повне право об'єднатися. У вас буде прекрасна, спроможна громада. Люди теж не сумніваються, бо говорять, мають кращу інфраструктуру. Через село проходить траса міжнародного значення. Нам є умови для створення тут своєї громади. Є бюджет, є соціальна сфера повністю вся. Тобто є населення, є бажання людей об'єднатися. І я не бачу яких причин, з яких причин. Саме цікаво те, що ті, що не дають нам, вони не пояснюють, на підставі чого вони відмовляють нам. Туди нема перспективи, тому що, во-первых, дорога туди яка. Тут центральна траса йде. І взагалі тут ми вирішили, що у нас тут. У нас лікарня, школа в нас. Садики, садики. Да. Такого немає. 60 діток у нас у садику. Де це, що там у Хотіні воно є? Дом культури який? У нас учнів 430 дітей тільки буде навчатися. Це тільки школа і дошкільна ланка 200 з хвостом. Про яку ми Хотінь можемо говорити? Більш того, голови всіх сільрад, що планують увійти до ОТГ, вже зібрали підписи про те, що центром понад 5-тисячної громади стане Юнаківка. В нас
в нашій тільки Кияницькій сільській раді 9 населених пунктів. Крім цього, ще є Басівка, Юнаківка, Могриця, в нас 4 Біловоди, 5 сільських рад, які спроможні об'єднатися і бути однією громадою. Ми писали в обласну державну адміністрацію, в обласну раду колективне звернення із 4 підписами і 4 початками, де звучало питання про створення Юнаківської ОТГ центром у селі Юнаківка, і закріплювалося це їхніми підписами, початками і так далі. Ну, подібно. Тобто домовленості у нас є. Сьогодні дуже люди обурені, тому що на території Кияницької сільської ради пройшло обговорення приєднання до села Юнаківки, щоб центр був у Юнаківці. Нашу думку ніхто не чує, не в області. І ми з депутатами, із районними депутатами, з обласними сьогодні хочемо відстояти те, щоб була громада у нас у Юнаківці, а не в Хотіні чи в другому селі. Ситуацію бере під контроль обласний депутат Андрій Кісіль. Говорить, справа серйозна і права людей треба захищати. Я просто як віжу, ну вже по поведінню депутатів, по їх настроєнню, я віжу, що, ну, скоріше всього, що проголосую так, щоб ісключити Юнаківську громаду із цього перспективного плану. От. Ну, я говорю, ми вже це діло почали. От. Я приїжджав к вам на праздник і в будні був. Ми на цьому не остановимося. Ми візьмемо всі документи і поїдемо в Київ. Андрій Кісіль переконаний, на сесії 24 листопада депутати мають діяти в межах закону, який говорить про добровільне об'єднання у громаду. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Випробуй себе у безпеці. Тест-тренінг для майбутніх водіїв провели у Сумському навчально-виробничому комбінаті. Аби зрозуміти, як людина у стані алкогольного сп'яніння відчуває себе за кермом, школярі наділи спеціальні окуляри. Розмиті силуети та нечіткі лінії. Приблизно так бачить світ людина на підпитку. Коли ж вона сідає за кермо, виникають насправді серйозні проблеми. Щоб їх попередити, для учнів Сумського навчально-виробничого комбінату проводять профілактичний тренінг «Випробуй себе у безпеці». Цей проєкт спрямований на профілактику водіння автотранспортних засобів у нетверезому стані. Оскільки в нашому закладі навчаються старшокласники загальноосвітніх навчальних закладів професії водій автотранспортних засобів, вони повинні розуміти, наскільки це жахливо, коли водій в нетверезому стані сідає за кермо і безперечно несе загрозу життю і своєму, і всіх учасників дорожнього руху. Проєкт реалізують за підтримки Всеукраїнського об'єднання автошкіл України. У Сумах інновацію випробовують вперше. Програма тренінгу передбачає перегляд пізнавального фільму та практичну частину. У спеціальних окулярах учень, тобто майбутній учасник дорожнього руху, має подолати смугу перешкод. Зробити це одразу вдається не кожному. Втрачається координація, тіло стає неслухняним. В окулярах є спеціальні лінзи. Саме вони імітують вплив алкоголю на стан людини та її поведінку. Якась там все розпливчаста, дуже близько вона. Аби учні могли порівняти свої відчуття, завдання виконують у 2 етапи – в окулярах і без. Руки прижимають до тулища. Це було досить складно, тому що в очах все пливе та координація порушується. Навіть зараз я ще відчуваю трошки ефект після окулярів. Але це дуже, я вважаю, що це дуже ефективна вправа для майбутніх водіїв. Многі водителі думають, що якщо вони чуть-чуть вип'ють, то у них все буде нормально. На самом деле на організм дуже сильно діє алкоголь. І от як очки ми надіваємо, це може бути приміром таким. Алкоголь стає причиною значної частини аварій на дорогах. Через нього в Україні щороку потрапляють в ДТП більше 3000 людей. 400 з них отримують травми, несумісні з життям. Саме тому тренінг планують включити до програми 40 автошкіл та профільних освітніх установ України. Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. У Сумах презентували фотопроект «Ми живі». Експозиція налічує 60 робіт, зроблених дітьми у прифронтових зонах. За підтримки благодійного фонду «Діти дітям» над виставкою працювало 8 школярів.
почути голос дітей, які постраждали від конфлікту на сході країни. З такою метою у Сумах відкрилась фотовиставка «Ми живі». В об'єктиви фотоапаратів потрапили розбиті снарядами школи, інтернати, будинки, вулиці Мар'їнки, Красногорівки та Сонце з Гільз. Пронизаних війною світлин понад 60. Над ними працювали 8 школярів від 14 до 16 років. Зараз тут бойові дії, іноді навіть ожесточені, стріляють ночами, майже не спимо, прячемося. І дуже жалко, що люди не слухають цієї болі, цих сльоз і наших переживань. Я живу в місті Красногорівці, 14 років вже, тобто я там живу на час війни, вчусь в 8 класі, я займаюся музикою, граю на 5 музикальних інструментах, пою. Фотографія – це донесення інформації, тобто того, що відбувається зараз там. Тобто словами не завжди можна об'яснити і донести те, що там відбувається. Допомагав створити фотопроект Олег Ткаченко, капелан і керівник медіа-центру. Саме він навчає дітей журналістиці, відео та фотозйомці. Наша задача дуже проста – відобразити мир дітей Красногорівки, Мар'їнки, прифронтової зони. Тот мир, который видят, в котором есть боль, в котором есть печаль, в котором есть надежда, в котором есть желание, вопреки всему, учиться, развиваться, состояться, стать полноценными гражданами страны. Фотовиставка дітей, постраждалих від конфлікту на сході країни, відкрилася за підтримки фонду «Діти дітям». Мы посмотрели работы и, конечно же, не остались равнодушными, потому что работы очень кричащие, они берут как бы за живое. Конечно, работ было очень много, мы выбрали те, которые готовы, то есть были в состоянии финансово показать, и открыли выставку в Киеве, которая прошла летом этого года в партнерстве с фондом «Изоляция», «Донбасские студии». Після першої виставки у Києві організатори вирішили, що ці роботи мають побачити у всіх куточках України. Після Сум експозиція рушить до Харкова, Львова та Одеси. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.